Досі тривають рятувально-пошукові роботи у зруйнованому напередодні будинку у Сумах. Загиблих троє, постраждалих 12. Юлія Зайцева розкаже більше. Уже другий день рятувальники розбирають завали зруйнованої п'ятиповерхівки. Під'їзд житлового будинку просто склався після нічного прильоту шахеда. Думаємо, що документи, які хоч що-небудь взяти можна буде, а воно з п'ятого етажа по перший нема ніде нічого. Просто дірка і все. Повністю нема ні квартири, ні кухні, нічого нема. Дірка залишилася від квартири і все. Володимир повернувся вранці додому, а його немає. Подумав, що да, що хорошо, що на роботі був, да, і так. Шахедами росіяни атакували місто в ніч проти середи. Два безпілотники збили захисники, третій поцілив просто у будинок. Одразу спалахнула пожежа. Спали у час 10, почули вибух потужний, вилетіли два вікна і спальні, і зали. Таке було зарево, штори пооблітали, ну, в общем, злякались дуже. Скла, зараз везде немерено, вже носим, пилососим, і на стінки, і везде, і всюди. Ну, слава Богу, залишилися живі, був внук, дочка з зятями, з чоловіком. Це кадри з камер патрульних, які допомагали евакуювати людей з тих частин будинку, які могли впасти слідом. Чи є? Під плитою мама з досі. Де? Налево, ось налево. Помогись витягнути, будь ласка, в цій квартирі. Ось тут двоє дітей, так само на другому етажі. Давай. А є одіяло яке? Рятували й хатніх улюбленців, виносили їх на руках. Давайте швидше, давайте, там скло я собаку принесу вам. Одягайте поводок. У мене теж є собачка. Ще щось є? Давай. Ще допомогти треба. Надзвичайники кілька годин боролися з вогнем. Водночас шукали людей. Будинок панельний. Як ви бачите, всі чотири поверхи, вони зараз знаходяться на першому поверсі. Кількість завалів дуже багато. Це і бетонні плити, і уламки. Використовували вночі і зараз використовуємо спецтехніку для проведення висотних робіт. Саме завдяки неї було в тому числі і врятовано з верхніх поверхів людей. Урятували 10, серед них діти. 5 вдалося витягти з бетонних пасток. Одна сім'я, я так чула, що встигли, тому що живуть на високо, і там була, ну як, коли гуло, то люди почули, а в нас перший етаж, ми не почули цього, то одна сім'я вийшла. А вся допомога, яка могла, воду лили, ну такою було диму, я ось задихаюся, в нас і вдома, і на вулиці, і ми, і потім і в підвалі, нам опять сообщили, що шахеди летять, ми вже і в підвал, де ми тільки не були. 14 людей звернулись по медичну допомогу. Тіла 3 чоловіків під завалами. Одному з них 84 роки. Пошукові роботи припинили пізньої ночі і відновили вдосвіта. Важко, звісно, дуже важко. Оце таке, дивіться, наші ж співмешканці тут. Ну, що ти зробиш? Війна є війна. Може, заветься і там комусь. Для потерпілих рятувальники розгорнули намет, волонтери принесли харчі та будматеріали. Для того, щоб люди в першу чергу швидко могли закрити свої пошкоджені вікна. Це брезент, пленка та ОСБ. Також привезли непродовольчі товари, це ковдри, матраси, набори кухонного посуду. З напівзруйнованих помешкань виносять вцілілі речі. Хтось їде до родичів, а хтось у гуртожитки. Це у нас передбачені місця, в певних є в гуртожитках, є місця для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Так як люди втратили житло, вони фактично будуть вважатися як внутрішньопереміщені особи, будуть отримувати компенсацію на виплати щодо оренди житла. Пані Надію, яка лише днями почала вставати з ліжка після перелому, прихистили сусіди. Ривок, як бахнуло, кров піднялося, я схватилася. Ніхто, що на мені тут було, оділася, це побігла. Як уже бігла, ну добігла. А тоді сусіди це забрали, бо я ж на 5-й не заберуся. 14-15 березня у Сумах оголошені днями жалоби за загиблими. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.